Змагання зібрали найкращих шахістів області. У нас приймають участь міжнародний гроссмейстер Михалец, чемпіон України 98-го року, трикратний чемпіон світу серед медиків Попов Сергій. У нас майстер спорту Григорів Михайло. Лідери програвати не звикли, тож на обласному чемпіонаті також розраховували на перемогу. Шахи цікавий від спорту, і кожен спортсмен, особливо кожний, так, мабуть, немає в іншому виді спорту. Він, коли приходить грати, приймати участь у змаганнях, він розраховує тільки на перше місце. Разом з професіоналами за дошкою зустрілися й любителі. Серед таких Микола Кулик з Дунаєвецького району. Я досить давно теж був чемпіоном області, це було багато років назад, тому понад 30, да, і мені приємно сьогодні посперечатися з відомими шахістами. Втім, колишніх чемпіонів не буває, тож думки про поразку шахіст не допускав. Посперечаюся, і я думаю, що я буду змагатися до кінця. Випробувати долю вирішив і Віктор Стороженко з Кам'янця-Подільського. І не дарма, за плечима великий досвід. Приймаю участь в цих змаганнях у чемпіонатах області з 1989 року. От, ставав двічі срібним призером, декілька разів був бронзовим. Та головну ставку шахіст робив на свого вихованця Дмитра Горєлова. Серед школярів області він найкращий. Сам Дмитро знав, гра буде непроста, втім високі конкуренції тільки радів. Я дуже радий, що приїхав саме на цей турнір, адже тут я зустрів багато своїх знайомих, друзів і сильних шахістів. Тому я радий, що я маю змогу помиритися силами з цими велетнями гри. У підсумку Дмитро Горєлов став бронзовим призером чемпіонату. Перший здобув хмельничанин Вадим Разін, друге місце у Любомира Михальця. Серед ветеранів першим став Анатолій Петечинський із Летичева.